До складу комісії, яка обстежувала готовність луцьких пляжів до відкриття купального сезону, увійшли рятувальники, поліцейські, комунальники, працівники Держпродспоживслужби і Центру контролю і профілактики хвороб. Зі слів лікаря загальної гігієни Богдана Петриченка, при відкритті пляжів цього року місто врахувало недоліки 2023-го. Повинно бути туалет впорядкований, що ми на цей рік бачимо гарний збір сміття. Повинні бути урни, загальний контейнер, накритий, обгороджений. Пляж центральний на стирі також підготували належним чином. З мого боку претензій немає. Викошено, урни стоять за нормативами, лавочки є, туалет, вода, питні фонтанчики, колонки. Цього року підготувалися досить добре. Аварійних дерев немає, як було от попередні роки. Зі слів керівниці районного відділу Центру контролю і профілактики хвороб Ядвіги Попіль, спеціалісти протягом сезону відбиратимуть проби води і ґрунту в офіційних місцях відпочинку. Ми відповідаємо сугубо за захворюваність, контроль за захворюваністю і моніторинг середовища. Вода, ґрунт. От я запитала за акрицидну обробку, тобто ми ще будемо обов'язково збирати кліщів. Починаються проблеми, коли йде масове купання, висока температура і, звичайно, якщо йдуть масово дощі. Крім того, що ми беремо на кишкову паличку, ми ще беремо на холеру дослідження обов'язково. Що два тижні, якщо це буде літній період часу, а так щомісячно. Два пляжі у Центральному парку на Стиру та на Теремнівському ставку – єдині офіційні місця для купання на території громади. Більше у нас не визначено, тому що це, скажімо так, і великі затрати, і це контроль. Ми не можемо величезну кількість таких місць облаштування, все ж таки лягає це на бюджет громади. Але ми працюємо в плані організації місць для відпочинку в населених пунктах, де є особливо приватні сектори, приватні ставки. Але поки що ми не змогли, от іменно з ДСНС, на приватні. Вони йдуть по шляху, тому що це треба оплачувати їм. На підготовку і облаштування зон відпочинку біля водойм, а також на дезінсекцію, на лабораторний аналіз води та ґрунту у міському бюджеті цього року передбачили 238 тисяч гривень, каже Іван Козак, начальник міського відділу благоустрою. Проведено ремонт, заміну елементів самих дерев'яних конструкцій, проведено фарбування всіх елементів благоустрою, існуючих на пляжі, проведено порядок відповідно до санпіну, вбиральні громадські. Проведено заміну піску на пляжах, проведено косіння, підготовлено до відкриття на пляжний сезон, проведено обстеження дна акваторії водного плеса, ремонт сходів. На пляжах в Центральному парку та в Теремно з 1 червня працюватимуть рятувальники з 9 ранку до 20 вечора. Попри їх відсутність, купальний сезон розпочали ще минулого тижня, розповіли Суспільному відпочивальники. Стир там глибоко, тут мілче. Третій день я вже купаюся. Це все залежить від прогодних умов. Тільки щоб трохи відпочивальники, щоб за собою трохи, не, як то кажуть, вважали той труд, хто обирає тут. Люди зараз якось якісніше стали. Ну, десь мають совість і менше кидають сміття, більше в смітник, чим викидають на. Ну, я зберу. Хожу постійно. Я купаюся і в Стару вже була, і тут купаюся. Ну, я нормально плаваю, я не боюсь. Тепла, приємна, дуже хорошо. А коли відкрили купальний сезон цього року? Тиждень назад. Сьогодні перший день. Дуже пахне водичка, ну, свіжою такою, вона ще не збовтана, не цвіте. Мені дуже гарно. Для Луцька, якщо немає іншої альтернативи, це добре. Прибираю туди, є смітники, є роздягальня, є парасольки, ну все є, бачите, от. Схід гарненький зробили. Зі слів керівника Луцького райуправління Держслужби із надзвичайних ситуацій Руслана Базеки, крім двох пляжів в обласному центрі, офіційними і обладнаними рятувальними постами у районі є також пляж в Берестечку та прилеглий до санаторію Пролісок пляж. Решта не пристосовані для відпочинку на воді. З точки позиції Державної служби надзвичайних ситуацій, в них не можна купатися, там відповідно мають бути знаки заборони і ті власники, в чиїй власності ці ставки, це або це органи місцевого самоврядування, або громади, або дуже багато в нас приватних власностей водойм, зобов'язані вжити заходів щодо обмеження купання людей на цих водоймах.
водойми, які не підготовлені, пляжі, які не відповідають чинним нормам, по закону України купатися заборонено. І відповідні інформаційні знаки і стенди зобов'язані бути на цих відпочинкових зонах. Дуже багато власників водойм, аргументуючи тим, що відсутні кошти для вивчення матросів-рятувальників, для придбання рятувального обладнання, просто нехтують цим і встановлюють знаки, що купатись заборонено, і фактично знімають з себе відповідальність.